Подружжя зі Знам'янка обійлись мухоморами, жителі Соколівки скаржаться на нічні вибухи в кар'єрі, а олександрійці і світловодчани на холодні батареї. Про це не тільки, детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Отруїлася грибами 52-річна жінка зі Знам'янки. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Мухоморами повечеряла разом з чоловіком перед вихідними. Згодом у знам'янчанки почались галюцинації, судоми і боязнь. Наразі жінка знаходиться у лікарні в тяжкому стані. Вона ще 30-го числа разом з чоловіком збирала гриби. Потім у Знам'янки південна сторона міста біля Копанки. Потім ці гриби відварили, розмажили і поласували ними десь близько 18:00. Вночі, близько півпершої ночі, з'явилися у неї судоми, галюцинації і боязнь. Зразу ж була викликана карета швидкої медичної допомоги, її доставили до приймального відділення закладу охорони здоров'я. Чоловік за медичною допомогою не звертався, на зараз він... З ним проведена бесіда стосовно отруєння дикорослими грибами. І чоловік теж розказав, що ці гриби, вони вже потім подивилися в інтернеті картинки, і вони вважають, що вони отруїлися мухоморами. Вдруге Андрій Райкович став міським головою Кропивницького. Офіційні результати виборів оголосили в міській територіальній виборчій комісії. Понад 53%, а це майже 28 тисяч кропивничан, свої голоси віддали за Андрія Райковича. Його найближчий конкурент Артем Стрижаков набрав більш як 10 тисяч голосів. Кропивницька міська територіальна виборча комісія Кропивницького району Кіровоградської області постановляє: перше, визнати обраним Кропивницьким міським головою Кропивницького району Кіровоградської області Райковича Андрія Павловича. Рішення прийнято одноголосно. На вибухи в кар'єрі скаржаться жителі Соколівки. Через пил не відкривають вікна, а через шум вночі не можуть заснути. Відтак знову вийшли на акцію протесту. У конфлікті розбиралася Анна Гончаренко. Це відео зі свого подвір'я зняла жителька Соколівки Наталія Ковтун. Скаржиться, через постійні вибухи та промисловий шум, який доноситься із кар'єру, жити у селищі нестерпно. А після чергового вибуху у підсобному приміщенні її будинку пішла тріщина. На провітрення не можна поставити, тому що пиль заходить в дом і постійно моємо, убираємо, тому що дихати цим невозможно. І, к сожалению, з цими зривами по чуть-чуть уходить фундамент. Постійні шуми, вібрації та пил – проблема багатьох жителів селища. Відтак, уже не вперше влаштовують акцію протесту. Позаду нас знаходиться так званий всім раніше відомий ВАТ «Кіровоградський кар'єр». Зараз змінився власник. Ми, як громада і мешканці, які тут проживаємо вже достатньо довгий час, страждаємо. Постійно від нього страждаємо, від його роботи, від його діяльності. Нас він не чує, скільки разів ми зверталися в різні інстанції. Вони нас не чують. Городина вся в пилі, в такому, що їсти це неможливо. Це поки не перемиєш добре ті всі овочі, все в пилюці. Машина стоїть на подвір'ї, пилу в два пальці. Адміністрація підприємства на скарги жителів не реагує. На зустрічі з громадою не з'явилися. Не вдалося поспілкуватися із керівництвом ТОВ «Гранторгу» і журналістам CBN. Натомість мітинг відвідала сільська голова Соколівки Інна Завірюха. Із проблемами громади ознайомлена давно, втім вплинути на ситуацію не може. Ми зверталися дуже багато разів в екологію, зверталися в сільгоспінспекцію, але результат той же. Вночі працюють, порушують тишу, забруднюють повітря і проблема не вирішується вже десятиліттями. Жителі звинувачують адміністрацію Гранторга в тому, що вони працюють незаконно, не мають відповідних дозвілів та й знаходяться надто близько до жилих будинків. Натомість на сайті Міністерства енергетики та захисту довкілля опубліковані звіти підприємства, де зазначено, що людям та довкіллю робота кар'єру не заважає. А згідно з даними сайту Міністерства екології, підприємство навіть не має ліцензії на видобуток та переробку граніту. Втім, у мережі розміщена реклама, де вказано, що міський кар'єр продає щебінь, бут та відсів.
Під час мітингу жителі Соколівки підписали колективне звернення. Його направлять в Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Анна Гончаренко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. На розтраті майже 700 тисяч гривень викрили голову сільської ради Цибулевого Знам'янського району. Про це повідомила речниця управління Служби безпеки України Марина Яковенко. За бюджетні кошти мали відновити будинок культури. У березні 2018 року голова сільської ради разом з приватним підприємцем уклали договір на проведення капітального ремонту на суму понад 1,2 мільйона гривень. Підрядник мав замінити покрівлю та утеплити будівлю. Втім, вартість будматеріалів завищив більш ніж у два рази. Голові сільської ради, яка підписала документи на будівництво, повідомлено про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Обвинувальний акт стосовно керівника комерційної структури, який виконував ранні роботи, вже направлено до суду. Його підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 «Привласнення чужого майна і вчинення в особливо великому розмірі» та частиною 2 статті 366 «Службове підроблення». Близько 100 будинків без тепла залишилися у Кропивницькому. Розпочався опалювальний сезон у місті 1 листопада. Втім, через зношеність теплових мереж у місті розпочались пориви, зазначив директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. Найбільший порив стався на вулиці Біляєва, 10, його уже ліквідували. Втім, без тепла досі залишаються 40 будинків, школа та дитячий садок. Зараз усі бригади підприємства працюють над усуненням цих руйнувань, для того, щоб в тих місцях, на тих кварталах або ділянках відновити теплопостачання на ті чи інші будівлі і дитячі садки, школи, якщо вони попадають в зону, як кажуть, руйнування теплових мереж. А от в Олександрії через борги опалювальний сезон досі не розпочався. Теплокомуненерго винне Кіровоградгазу 9 мільйонів гривень за постачання блакитного палива. Завтра збирається позачергова сесія в місті Олександрія. Досягнуто домовленість з ВАТ «Кіровоградгаз», що буде виділено 3 мільйона гривень для того, щоб Олександрія Теплокомуненерго внесла частину оплати. І на іншу суму зараз вони узгоджують графік реструктуризації. І договір реструктуризації повинен бути підписаний завтра, після чого, після прийняття рішення сесії, буде підключено місто Олександрію до опалення. На холодні батареї скаржаться і жителі Світловодська. Понад чверть будинків залишаються без централізованого опалення через пориви, зазначила директор департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук. Натомість генеральний директор Світловодськпобуту Сергій Московський телефоном прокоментував, що наразі усі пориви ліквідовані. По місту Світловодську 64% і 3 житлових будинків опалюються. Там є пориви на мережах, які усуваються. Немає пориву в Світловодську. Це на п'ятницю було. Ми працювали суботу і неділю. Не можуть відкрити новозбудоване відділення легеневої терапії у центральній міській лікарні Кропивницького, а все через заборгованість держави перед містом. Про це повідомив міський голова Андрій Райкович. У відділенні немає потрібного обладнання, а закупити його не можуть, поки держава не виплатить борг – субвенцію на медицину. Наразі на пневмонію у місті хворіє 316 осіб. І ця кількість підтверджує правильність нашого напрямку, що ми збудували лікувальний корпус. І нам треба термінове обладнання в цей лікувальний корпус. І якщо вже не повертають нам субвенцію, яку винні нам, які заборгували нам держава, а не ми державі, то хоч би відповідно прийняли рішення, з якими ми звертаємося, бо то задовільнили наші прохання. Кількість ліжок із киснем для хворих на коронавірус в області збільшать. На це держава виділила 11,5 мільйонів гривень. 223 ковідних ліжка забезпечені киснем. По субвенції близько 11 мільйонів, що вже надійшло, буде
316 точок додатково, 31 – це то, що куплять кисневі концентратори вже на цій неділі, і 285 точок будуть чуть-чуть пізніше, тому що будуть встановлювати кисневі станції, це займе певний час. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра, тож не примикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. 3 листопада очікується хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 7-12 градусів, вночі опуститься до 4-9 градусів тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів, вночі 5-7 вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На тижні опадів буде небагато, температура зазнаватиме незначних коливань. Відчутніше похолодання орієнтовно аж через тиждень, тож поки гріємося. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».